Інформаційний ранок на телеканалі АТР триває. Мене звати Єлизавета Цареградська. Як і обіцяла, ми продовжуємо обговорювати економічні теми. І ми вже раді вітати наступного гостя в нашій студії. Це кандидат економічних наук Євген Неумержицький. Доброго ранку, пане Євгене. Доброго ранку. Дуже раді вас сьогодні тут бачити. Власне, давайте поговоримо. Є декілька запитань, які би я хотіла вам задати, але почати хочу з такого повідомлення Володимира Гройсмана про те, що зараз Україна бере такий орієнтир, напрямок на розвиток цифрової економіки. От, власне, що це значить? І я не знаю, що передбачає ця цифрова економіка? Наскільки це реально в нашій країні? От ваша думка. Це цілком реально і це цілком природньо спрямовувати наші дії саме на цифрову економіку. Що це таке? Це використання комп'ютерних технологій в нашому і суспільному, і економічному житті. І це не просто економія, це справді розвиток і потужний розвиток, який міг би дозволити відповідно зростання нашого внутрішнього валового продукту не на 3%, як передбачається, або близько цієї цифри, а набагато більше, і дозволило б відновити нашу економіку, яка втратила майже половину після подій 2014 року. І треба зараз замислюватись не за ріст зростання на 3%, а на відновлення тих втрат. І саме цифрова економіка дозволила це зробити. Але це дуже-дуже важливе питання, яке стосується того, що про це варто не тільки говорити, а робити відповідні дії, а з цим величезні проблеми. Скажіть, будь ласка, наскільки це дорого обходиться країні на перехід взагалі на таку цифрову економіку? Він взагалі вартує грошей? Тому що у нас зазвичай всі проблеми, вони завжди зупиняються на етапі фінансування якихось нововведень. Тобто ви говорите про там валовий продукт внутрішній, так, який зростатиме. Але ж, ну, знову ж таки, щоб втілити це, то, напевно, необхідні кошти. В нас вони є в нашої держави? Є такі потужності? Щодо коштів, які це вартує. Тут дуже важливе питання. Якщо мова йде про бюджетні кошти, то тут це дуже цікаве питання для тієї моделі, яка побудована зараз, і дуже багато охочих на, як це в нас називається, розпил цих коштів. Але можна розпиляти кошти, виділити кошти і не побудувати цифрової економіки і залишити питання лише на рівні риторики. Хоча це дуже гарна риторика. Щодо справжньої ситуації. Справжня ситуація, вона наступна. Головне, що для цього потрібно, це політична воля. І, на жаль, з одного боку риторика, з іншого боку дії, які протилежні цій риториці. І якщо казати, що цього вартує, що означає політична воля, самі компанії, самі IT-компанії можуть вкласти свої власні кошти, якщо ця воля буде мати місце, і відшкодування витрат на розбудову цифрової економіки компанії можуть отримати відповідно протягом певного періоду часу. Можна прості приклади навести. Державні послуги. Державні послуги, вони платні. Якщо ці послуги надаються в цифровому форматі, що перше унеможливлює, майже унеможливлює корупцію, хабарі, здирництво, підвищується якість цих послуг, можна перевіряти. І ці послуги коштують чогось. Якщо б держава шляхом своїх рішень відповідних установ, Кабінету міністрів, може десь Верховної Ради, профільних міністерств, приймало рішення щодо державно-приватного партнерства відповідним чином і справді надавала гарантії не на папері, а на дії, то це можна було б впроваджувати не тільки без додаткових витрат, додаткових зайвих витрат з бюджету, а навіть з надходженням додаткових коштів в бюджет саме за рахунок зменшення вартості цих послуг, собівартості і збільшення надходжень шляхом підвищення якості цих послуг. Тобто тут мова йде про справжню політичну волю.
Тобто, насправді, ну, якщо так дещо зробити висновок з того, що ви сказали, є є вірогідність говорити про те, що насправді владі невигідно впроваджувати такі зміни, тому що вони певним чином лишаються тієї якоїсь, принаймні, мінімальної на місцях, але все ж таки корупційної складової. Так? Не мінімальної. Згідно офіційних даних, тіньова економіка, здається, це була доповідь президента країни минулого року, тіньова економіка складає більше 50% на сьогодні день, і це та корупційна модель, яка має місце, відповідно якої ми маємо від всі свої проблеми. Тобто це не тільки, не просто якась мала частина, це основні надходження, які мають корупціонери і, звичайно, не хочуть ламати цю схему і продовжувати якомога більше її. Але ж боротьба з тіньовою економікою, вона має на меті, ну, точніше, вона включає в себе там не тільки цифрову економіку, так, перехід на оці якісь новації і їх використання, а зокрема і та сама політична воля, про яку ви говорите. Наскільки це реально зараз, наприклад, побороти цю тіньову економіку? Наскільки це можливо в нашій державі? І чи можливо це взагалі? Звичайно, можливо. І перспективи ті, які мають місце, якщо ми подолаємо ці речі, вони величезні. Ми просто станемо заможною країною. Але що для цього має відбутися, ну, якщо дуже просто і зрозуміло для всіх, нам має повести і відповідно... Ну, отже, просто ми не станемо заможною країною, судячи з усього. Воля у народу і потреба в цьому, вона дуже і дуже велика. І плата за ту корупційну модель, яку ми зараз маємо, вона дуже висока. Це зубожіння мільйонів людей, і це ті справжні смерті солдат, які нас сьогодні захищають. Тобто це величезна плата, яку платить все суспільство за ту корупцію, яка має місце, і за ті, скажімо, надходження неправові і нетрудові, ну, як раніше казали. Тобто воля у суспільства, вона дуже висока, і потреба дуже висока, і запит суспільства дуже висока. Тому я сподіваюся, що ці речі, вони все ж таки відбудуться. Що має робити уряд? От якісь конкретні там кроки, там заходи, методи, до яких він має вдаватися, аби знову ж таки вийти з оцієї ситуації? Тому що хоч нас і переконують, що там ситуація на Донбасі, яка сталася, зокрема, з наші потужності, які більше не наші, наші ресурси, вони вже значно зменшилися, нас переконують, що це, ну, так чи інакше, але не сильно вплинуло ні на нашу економіку, там, ні на наш стан, ні на наші можливості. Але всі прекрасно розуміють, що ресурси є ресурси, вони є вичерпними і так далі. Тобто, що можна сказати про, я не знаю, про якісь дієві засоби, як подолати оцю кризу, як вийти з неї? Що ви думаєте? Перше, це щоб слова не розходились з ділом. Ну, це зрозуміло. В нас це вже, в нас проблеми. Дивіться, в нас вже багато зроблено в цьому напрямку. По-перше, я б зазначив, створено так звану цифрову адженду, цифровий порядок денний. На 3 роки участь приймали найкращі світового рівня IT-компанії, які працюють, українські фахівці, і просто дотримуватись цього документу, і все буде, ну, скажімо, суттєве просування в даному напрямку. Далі зменшення податків на IT-послуги і для IT-фахівців. Чому це? І це в окупація Донбасу і анексія Криму ніяк на це не впливає. Це просто рішення наших владних структур Верховної Ради і відповідне впровадження Кабінетом Міністрів. Зараз ми маємо дуже високий рівень IT-фахівців, незважаючи на всі нагаразди, які в нас є. І що роблять ці IT-фахівці? Вони крокують туди, де їм платять відповідні гроші, це на захист. Тобто наша держава, до речі, я також приймаю участь у підготовці IT-фахівців в Києво-Могилянській академії, і вони вже навіть на нашому ринку вони отримують зарплату європейського рівня, а дехто і вищу. Але всі ці
фахівці, вони дивляться куди? Вони дивляться у Європу. Тобто ми надали їм освіту, ми надали їм відповідний досвід, а відшкодування шляхом їх роботи, ефективної роботи всередині країни, ми не отримуємо, отримують західні країни, отримують ті країни, які створюють умови для життя. Тобто ось дуже і дуже просте і зрозуміле рішення оподаткування IT-сфери, тому що цифровізація – це, перш за все, інформаційні технології, надати можливість зручно і комфортно працювати тим фахівцям, які є в нас в країні. І якщо це буде зроблено, справді, не лише шляхом заяви високого посадовця, а дієвими кроками, документами, оформленими і підтвердженими, що відповідний захист цих фахівців має місце, то не тільки будуть залишатися ті фахівці, які в нас є, а будуть повертатися і інші. І подібні кроки роблять наші країни-сусіди, ну я б зазначив Білорусію, яка має величезні надходження, які рахуються мільярдами доларів в економіку цієї країни. Можна конкретні приклади, що там робиться, які надходження. Але це має місце і має місце можливості в нас, але ми їх не використовуємо. Пане Євгене, а от ми сьогодні дуже багато вже говорили на тему курсу цього року, зокрема, і там, що відбувається. От хотілося б почути вашу думку стосовно того, що чого чекати в 2018 році, і вже зараз ми бачимо, що гривня дещо знецінюється, в неї почався такий період. От, ну, тобто, чи є це загрозою, чи варто чекати, там, я не знаю, курсу в 35 гривень за долар, чи ні? Я не думаю, що варто це чекати саме в 35, варто чекати на рівні тієї позначки, яка встановлена в бюджеті. Треба зазначити, що не було ніяких економічних підстав, коли курс був нижче або на рівні 27 гривень встановлювати в головному економічному документі країни, бюджеті країни курс на рівні близько 30 гривень, здається, 29-30 копійок. Не було ніяких економічних питань, але причина цього, вона банальна, вона зрозуміла. Були відповідні підвищення соціальних надходжень соціально незахищеним верствам, бюджетній сфері. І тут одна рука дала, а інша рука одразу забрала шляхом девальвації і шляхом підвищення цін. Тобто, насправді, люди не те, що не отримали додаткових грошей і не збільшили свою скупівельну спроможність, а вони втратили шляхом цих речей виконавчої влади. І базуючись на тому, що останні два роки вже не було досить потужних різких стрибків гривні, волатильність вона досить стабільна, не є, немає місця, волатильність висока гривні. І я не думаю, що будуть ці різкі стрибки, дійде ціна гривні за долар бюджетних показників і буде триматися на цьому рівні. І стабільність дана, я думаю, продовжиться. Зараз дуже багато питань постає, і ми, знову ж таки, це вже обговорювали в ефірі сьогодні. Це, безумовно, там політика Національного банку України, враховуючи те, що чекає на нового голову, власне, інституція. І це швидше за все, що це Яків Смолій, знову ж таки. От ваше бачення, чи зміниться якась тактика поведінки, чи все ж таки оті тенденції, які заклала пані Гонтарева, вони продовжать свою дію? Я сподіваюся, що продовжиться та стабільність, яка мала місце при пані Якові Смолію, і гривня буде мати оту стабільність, про яку ми розмовляли. А пані Гонтарева, ну, у відкритому доступі є величезна кількість доказів, матеріалів про кримінальні правопорушення, які вона допустила. І за її політики в нас так зване очищення банківської системи, яке насправді було очищенням кишень громадян України на сотні мільярдів гривень і підприємств легального
нашого бізнесу, і величезні втрати економіка отримала, навіть безпека, економічна безпека України отримала відповідний дуже потужний удар з приводу цієї політики. Багато економістів, багато досліджень з цього приводу є, і можна лише сподіватися, що ті речі, які відбувалися за її каденції, саме закриття лавиноподібне українських банків, коли не можна було просто тримати спокійно гроші в банківській системі, ці речі не будуть продовжуватися, і закриття банків на підставі штучних причин не будуть надалі мати місце. І в нас вже державний сектор в банківській сфері перевищує 50%, тобто якість цих послуг, вона, ну, скажімо, вона знизилась. Комерційні приватні банки, вони краще надають банківські послуги, ніж державні. Але тут гарною складовою є те, що досить значну долю займають західні банки з західним капіталом, і якість послуг цих банків є світового рівня, і певну стабільність в банківській системі ми все ж таки маємо. І на це варто сподіватися, що вона саме продовжиться. Я вас зрозуміла. Ну, це все, про що ми встигаємо поговорити з вами. Дуже вам дякую за ваші коментарі. Доктор економічних наук. Кандидат. Бачите, я вам вже швиденько приписала ступінь. Кандидат економічних наук Євген Неумержецький з нами говорив про економічні теми. Як я і сказала, це все, про що ми встигли з вами поговорити сьогодні. Ефір на телеканалі АТР триває. Команда АТР робить усе, аби ви останні новини дізнавалися першими. Тож будьте з нами.